Жахлива аварія у Києві. Водій на «Фольксвагені» пригальмував. Водій «Субару», який рухався позаду, зреагувати не встиг і протаранив машину. Внаслідок удару «Фольксваген» перекинувся і приблизно 10 метрів пролетів по дорозі. Як повідомляє інформатор, пасажир «Фольксвагена» загинув на місці. Водія у важкому стані госпіталізували. Кермувальник «Субару» відбувся легкими травмами. З перекинутого автомобіля витік бензин. Рятувальники знешкодили його, аби уникнути пожежі. Водій «Субару» стверджує, що у «Фольксвагена» не була ввімкнена аварійка. Очевидці повідомляють про протилежне. На Сумщині зіткнулись мікроавтобус та рейсовий пасажирський автобус. Внаслідок удару останній злетів з дороги. Як повідомляють у поліції області, водій та два пасажири мінібуса загинули на місці. Їхні тіла довелось деблокувати з понівеченого мікроавтобуса. Живою вдалося дістати жінку. Її передали медикам. Причини смертельної автотрощі встановлюють. У Миколаєві у ДТП потрапив депутат міської ради Сергій Шульгач. Він був за кермом «Мерседеса», якого на перехресті не пропустив мікроавтобус. Транспортні засоби зіткнулись. Як повідомляє видання новини «Н», внаслідок удару бус розвернуло на 180 градусів. Водійці мікроавтобуса викликали швидку. Депутат не постраждав. Обидва автомобілі сильно пошкоджені. У Дніпропетровській області водій на «Шкоді», не впоравшись з керуванням, таранився у мінімаркет. Внаслідок удару двоє людей опинились затиснутими в понівеченій автівці, повідомляють у прес-службі ДСНС області. Рятувальники деблокували постраждалих. Вони у лікарні у важкому стані. На Кіровоградщині коп-хабарник влаштував перегони зі своїми колегами-правоохоронцями. Він намагався від них втекти. Горе-поліцейський взяв хабар за непритягнення громадянина до відповідальності за перевезення вантажів. Як повідомляє Державне бюро розслідувань, після цього сів у свою автівку та намагався втекти з місця злочину. Його переслідували правоохоронці. По дорозі коп намагався позбутися хабаря, але зробити цього йому не вдалося. Горе-полісмена затримали. У Запоріжжі водій маршрутки знепритомнів за кермом просто під час руху. Некерований транспортний засіб в'їхав у припаркований поряд легковик. Дивом, ніхто з пасажирів маршрутки не постраждав. Як повідомляє місцевий інтернет-ресурс 061, непритомного водія госпіталізували. У легковика розтрощена задня частина.